Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити про зернову угоду та про майбутнє української аграрної галузі. Чи є майбутнє у неї, якими будуть наші голодні ігри, які будуть голодні ігри у всього світу. З ким ми будемо говорити? Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, та пан Богдан Костецький, підприємець, операційний партнер компанії «Barva Invest». Отже, з чого ми починаємо? Починаємо з того, що у нас є кілька новин. По-перше, що Росія заявила про припинення так званої зернової угоди, яку по-різному називаємо. Ми для зрозумілості будемо називати її зерновою угодою. До речі, ті, хто не підписався на канал, зараз маєте можливість це зробити. Лайк, колокольчик, все в підписці. Отже, зернова угода – це була така домовленість під егідою ООН. Фактично ми мали дві, наскільки розумію, домовленості. Одну в форматі України – Туреччина ООН, іншу в форматі Росія – Туреччина ООН. Вона була підписана 22 липня 2022 року, декілька разів вона подовжувалася. Вона дозволяла експортувати більше 32 мільйонів тонн продуктів. Це просто це не я придумав, це я знайшов таку інформацію. Кукурудза, зерно, соняшнього олія тощо через Чорне море. Ну і станом на зараз, на початок вже фактично липня, і на початок літа вона вже практично припинила працювати, тому що ми майже нічого не пропускали, точніше Росія нічого не пропускала. Ми у червні 23-го року експортували менше ніж 1,5 мільйона тонн продовольства, а за 9 місяців до того ця цифра складала біля 4 мільйонів тонн на рік. Отже, хотів би вас розпитати, а що, чого нам чекати, для чого може призвести оце от згортання так званої зернової угоди? Можна чого чекати? Та? Коментар, я вас, з вашого дозволу, трошки поправлю. Не 4 мільйонів тонн на рік сягала, а це був рекордний місяць. Здається, це був листопад чи грудень, коли Україна вивезла 4 мільйони за один місяць. Тобто в порівнянні з піковою інтенсивністю роботи коридору, червень був повністю провальним. Це підкреслює саме. Фактично воно до того йшло. Mm-hmm. Що окей, якщо воно до того йшло, то як ми готувалися, чого нам чекати? Дійсно, якщо ми подивимося на рік роботи так зернової ініціативи, зазначили підписано зернового коридору, так і домовилися, чи угоди. Були різні періоди, але уже починаючи з березня місяця, коли йшла мова про другу пролонгацію, тому що він підписаний був на 4 місяці в листопаді, ще раз на 4 місяці і в березні, ми вже бачили, що цей пік вже не було з березня. З березня місяця, навіть з кінця лютого, російська сторона в межах інспекції системно блокувала, саботувала, робила все, щоб роль і можливості фізичного обсягу зменшувалися. Що це, якщо візьмемо, наприклад, червень, так, як такий місяць, ви зазначили стільки зернової ініціативи, при цьому близько 2 мільйонів тонн було експортовано через Дунайський регіон. І ще в нас є не такі рекордні обсяги, як знову ж було в кінці минулого року, але все ж експорт через залізницю, автомобільний транспорт, через країни Східної Європи. Всі шляхи, які доступні були до цього, ми все рівно будемо продовжувати розвивати, просто можуть оновитися способи. Як? Якщо ми говоримо про зернову угоду, то теж наголошував сьогодні президент України, і ви зазначали, в нас вона підписана зони Туреччини. Фактично, з ринком не раз обговорювалося, що є ризик, очевидно, країна-агресор, що в якийсь момент безпекові умови, надані країною-агресору, будуть нікчемними або зупинені. І тоді шлях експорту через Чорне море, але без участі країни-агресора. Що зроблено для того, щоб... Ще не можемо сказати, що завтра це відбудеться, але вже зроблено для того, щоб це реалізовувалося. В бюджеті передбачені 20 мільярдів гривень страхового фонду. Є прийнятий порядок використання коштів. Є зараз, сьогодні якраз була координаційна рада з логістики, і зазначено, що всі бажаючі оператори буде проведена, думаю, цього тижня, найближчими днями, предметна зустріч обговорення. Ну і, звісно, ми чекаємо підтвердження
від наших партнерів ООН глобально і Туреччину як та країна, яка пропускає як гарант, да. Як гарант, що щодо того, що Україна і компанії, не обов'язково українські, але ті, що працюють з Україною, готові це розглядати, щоб також дали відповідь. Тому після цього, як буде отримана в цьому результат, можна буде далі спілкуватися. Але то немає позиції, що все, жодного шансу експортувати можемо. Пане Богдане, на якому зараз старті українські підприємці, український бізнес? На низькому, високому? Ну, склади забиті, кукурудза стояла, була не продана. Зараз врожай скоро збирати. От чого їм, як їм планувати життя? Ну, давайте почнемо з того, як же виглядають баланси попиту пропозиції в Україні. Насправді, це ключове, тому що якщо минулого року ми заходили в новий врожайний рік кукурудзяний, який починається з 1 жовтня, з 17 мільйонами тонн приблизно, я можу помилятися, але порядок цифри саме такий, надлишкових залишків перехідних кукурудзи ще того минулорічного врожаю. В цьому році ми знову несемо досить великі запаси. Ну, раніше це було, можливо, 2-3 мільйони тонн, зараз це, можливо, 6-7 мільйонів тонн. Нам вже комфортніше, у нас немає такого, що склади тріщать там по швах, можна так було б сказати. Це тому що менше цього садимо, немає. Менше ми збираємо. Вирощуємо менше, ми дуже продуктивно попрацювали. Насправді, дійсно, через коридор вийшло 32 мільйони тонн зернових, і левова частка серед цих зернових – це кукурудза. І якщо взяти такі масові культури, як кукурудза, пшениця, ячмінь, ріпак, і співвіднести ці об'єми, які ми очікуємо до виробництва в цьому році, ось буквально вже йде збирання пшениці, починається, вже йде збирання ячменю і ріпаку, то, в принципі, складських площ в нас достатньо для того, щоб його не під чистим небом класти. Чи вистачить нам логістики для того, щоб перетравити, скажімо так, і видати на експорт всі ці об'єми збіжжя? Я думаю, що так. Але для цього дійсно дуже важливо, щоб у нас не відбулося повної зупинки глибоководних портів. Ми її насправді спостерігаємо, незважаючи на те, що сьогодні там припинила дію ця угода зернова. Ну, фактично, там руху не було ніякого вже останні тижнів 5, тому що тотальний саботаж був з боку російських представників в цій комісії, яка перевіряла човни на Босфорі. І навіть такі відверті рухи, саботуючи, як повністю припинення підтверджень на порт Южний, порт Південний, він взагалі не отримував останні 2 місяці, якщо не помиляюся, жодного човна. Тобто оператори ринку, які закупили, накопичували там зерно, змушені нести зараз додаткові витрати, вивантажувати тобто це на Дунай. Вони десь зберігають і втрачають гроші, так? Ну так, і змушені вести там, платити кошти, щоб перевантажувати на Дунай, потім ще перевантажувати в Констанції на інший великий теплохід. Це величезні витрати. І за все це, на жаль, платить наш виробник. Тому що та ціна, яку в результаті пропонують виробнику міжнародні трейдери або локальні є великі торгівельні компанії, вона включає в себе всі ці непередбачені витрати. Тобто, на мій погляд, на всіх культурах, які на сьогоднішній день ми маємо там і співвідносимо з ринковими цінами, напевно, в зоні прибутковості залишається все ще олійна група, це ріпак, соняшник і соя. А якщо говорити про зернову групу, то, на жаль, там вже виробництво відверто збиткове. Причому, чим далі від портів знаходиться виробник, тим більш збитковим є таке виробництво. І найбільший острах, звісно, в тому, що Україна, виростивши вперед в той рік, коли почалося повномасштабне вторгнення, понад 40 мільйонів тонн кукурудзи, в цьому році ми будемо мати близько 24-25 мільйонів тонн кукурудзи. І ми будемо рухатися, якщо в нас не буде суттєвого фундаментального покращення з глибоководним експортом, впевнено вниз в цих об'ємах. Тому що ми не можемо повністю ці об'єми ефективно експортувати так, щоб логістика коштувала достатньо мало, щоб це було все ще прибутковим для виробника. Як ви знаєте... Ну, статистика говорить так про те, що виробництво зерна, в принципі, вже скорочується, що воно... їх експорт може скоротитися до мінімуму за останні 10 років. Ну і ви там ще хорошу тему підняли про Дунай, тому що була новина про те, що ми будуємо 12 терміналів для збільшення потужності портів, і там задекларована цифра аж в 20 мільйонів тонн пропускна здатність цих портів. Хотілося поговорити про це, ну, типу, про ці порти, хотілося поговорити ще про альтернативу, в тому числі і про Європу. От, а потім ми поговоримо про те, взагалі, що це буде означати, власне, що ми будемо сіяти, в яких обсягах, і що у нас від аграрки залишиться. Отже, про порти і про альтернативні європейські сухі шляхи. Ви сказали, що немає альтернативи глибокій воді. Давайте, може, поговоримо про це. Глибока вода –
це найдешевший все рівно. От в будь-якому разі це найдешевше, відповідно, коли найдешевша логістика, тоді найвища ціна для фермера. Тому з точки зору економіки, звісно, що враховуючи, що також великий попит і потреба в нашій продукції в дальніх таких регіонах, як Південно-Східна Азія, так, навіть Близький Схід, там, Екваторіальна Африка, там треба великі вантажні судна, тому звісно, що глибоководні буде найдешевше. Фізично, дійсно, можна, і ми вивозимо через інші. Другим, фактично, по собівартості вивезення, це є Дунайський регіон. Там буде в будь-якому разі дорожче, ніж глибоководні порти, бо є перевантаження в Констанці. Це все додаткові витрати. Плюс, звісно, що знову мінус, що створюється таке вузьке місце, так, де буде попит, який, коли надмірний попит на одну точку відправлення, це може бути, та, з точки зору ринку, буквально здорожчувати вартість послуг там. Але Дунай суттєво розвинувся. Якщо ми говоримо, що там починалося з декілька там, десятків тисяч тонн до початку війни, так, і там навіть в першому місці декілька сот, то... А можна уточніше питання? От щодо Дунаю. А от наскільки це привабливо з точки зору інвестора? Ну, наприклад, ти розумієш, що він все одно цей Дунай буде програвати в будь-якому разі, якщо б відкриються у нас порти з глибокою водою. Там, я можу відповісти на це запитання. І я так думаю, що це ж може бути дуже сильним стримуючим фактором для того, щоб зараз нести туди гроші, розвивати інфраструктуру, тому що ти не знаєш, що буде через рік. Ну, фактично, тут Богдан додасть, але факт того, що інвестували 150 мільйонів доларів вже туди і продовжують, все-таки говорить, що є навіть з повним відкриттям портів після нашої перемоги, є можливість продовжувати використовувати різні шляхи, якщо там створюється необхідний масштаб, ну, з точки зору. Тому далі цей регіон буде продовжувати розвиватися, щоб туди доїжджало більша кількість, тому що треба ж і довести, так, продукції. Наприклад, є погоджено міністерство, в тому числі наше, вели перемовини зменшення вартості перевезення через Молдову на чверть, фактично, щоб логістику також дешевити. І також, звісно, про те, щоб пропускну спроможність існуючих каналів, гирл, збільшувати як українських, так і румунських. Тому цей напрям 2 мільйони, які він робив в середньому в останні місяці, деякі там 2 мільйони 200, колись 1 мільйон 600, але в середньому 2 мільйони, які він робив, це ще не є стеля. 20 мільйонів декларують в перспективі. Ну, 20 мільйонів в місяць, мабуть. Це, напевно, річна потужність, я так думаю. Ну, на річна теж не виходить. 2, може, це якоїсь продукції. Угу. Да, ну, бо в нас рекорд був місячний, мені здається, там 8 мільйонів тонн. Це, в принципі, місячний обсяг з усіма портами. Але 2 мільйони – це точно не верхня стеля. Можливо, дійсно, то Богдан додасть по економіці, а тоді поговоримо про ще альтернативні шляхи. Про Європу поговоримо, так. Угу. Що стосується інвестицій, ви абсолютно вірно підкреслили цей такий момент, болючий для любого інвестора, що, ну, якби не війна, не було б ніяких інвестицій в той Дунай. Я був там декілька місяців тому. Знаєте, таке відчуття, що ти повертаєшся в 90-ті роки, в минуле. Там все дуже примітивне. І ті інвестиції, які зараз роблять деякі оператори ринку, там дуже велика кількість нових маленьких компаній, які розвинулися через відсутність попиту на глибоководній воді. Трошки Шанхай? Так. І трошки тінь, м'яко кажучи, трошки. Ну, виживають всі, як можуть, скажімо так. Я що хотів сказати, що всі ті інвестиції, які туди робляться, вони такі, знаєте, дуже мобільні. Це навантажувачі, які можна перевезти, причепивши до машини, наприклад, вони з колесами. Це, мене, таке, знаєте, все дуже кустарне і просте. Золотою лихоманкою, що знайшли жилу, навезли, так. Зараз задача швидко викупати. І воно мобільне. Тобто, якщо воно перестане бути актуальним, там буде salvage value, його можна буде перепродати, де це буде актуально, в будь-якому іншому порті, там зерновому на Дунаї, чи на Балканах, там, неважливо. Але інвестиції всі дуже компактні. Так, ми знаємо про винятки, там компанія Ніболон будує досить великий термінал, стаціонарний, зерновий, і там об'єми в мільйонах доларах обчислюються фундаментальних таких інвестицій. Ну, вони дуже багато втратили на тому своєму кластері, де традиційно були присутні. Вони, в принципі, просто релокують фактично свій бізнес в цій частині. Ріка вилетіла фактично, в яку вони багато інвестувалися. Так.
Компанія Kernel також розвиває там потужний хаб. Це щодо капітальних інвестицій. Але решта, що б хотіли ще підкреслити, там є така горловинка вузька на Дунайському кущі в цілому. Там дві станції, якщо не помиляюсь, Ізмаїл і Рені, так, які можуть приймати і розвантажувати щоденно. Їх рекорд максимум – це 200 вагонів на добу. Це суха погода, не йдуть дощі, нічого. І це небагато насправді. Це 13 тисяч тонн зерна в день або ну, там, приблизно 300 тисяч, там, 350 тисяч тонн в місяць. Це небагато для залізниці. Для порівняння, таку кількість розвантажувала залізниця там, за пару тижнів, та навіть менше, навіть за тиждень на всі глибоководні порти вивантажувалося. То, що за місяць в Дунаї вивантажується, вивантажувалося буквально за лічені дні на глибоководних портах. Тобто ми маємо там величезні черги автівок, зерновозів, які стоять там тижнями, от, і вагони там стоять тижнями в очікуванні розвантаження. За все це нараховується простій, і все це виймається з ціни, яку отримує виробник. Він, ми знаємо, виробники кажуть, що просто взагалі втратила будь-який сенс вивозити зерно портами останні кілька місяців. Так. Кажуть, що просто вони більше витрачали, щоб постояти в чергах. Вірно. Ну, це знаєте, коли у вас така ситуація, у вас повна комора зерна, немає грошей на рахунку, і ви змушені просто робити будь-що, щоб просто перетворити навіть в збиток, поповнити свої бігові кошти хоч якось. Ось, що зараз проживає багато виробників. Вони так кажуть, що ми зараз працюємо, щоб зарплату людям платити. Так. Про Європу хотів запитати, чому от, власне, у нас відбулася от така от заборона на наш експорт? Це чому європейці пішли за принципом нічого персонального, просто бізнес? От чому так сталося? Тут варто зауважити, що європейців, скажімо, найбільше в нас, знаєте, якщо забрати Дунайський регіон, а інші види транспорту, бо, звісно, так найбільше через Румунію, з врахуванням Констанці, але якщо без цього, ну, про суходіл, залізничним, да, залізничним суходіл, то, звісно, що найбільші обсяги йшли через Польщу. І все-таки наклався фактор соціальний, чи соціально-економічний, те, що в них є вибори. Все-таки ми розуміємо, що в Європі історично... Все-таки нікуди ми від політики не подінемось. В Європі історично в всіх країнах фактично всі, скажімо, селянські партії, чи, ну, в принципі, рухи, вони сильні мають електорат. Так? І звісно, що для важливо, плюс їх велика кількість, ніж фермери маленькі, чіпленькі, це сімейний фермер і члени сім'ї. Тобто і не з точки зору тільки ваги, а з точки зору буквально кількості виборців. Тому, звісно, що коли склались такі умови, які негативно, в принципі, вплинули на фермерів, а це мається на увазі не так пов'язано з Україною, як кон'юнктура. Світова кон'юнктура, вона з лютого вже починаючи, а з березня остаточно звернулася вниз. І ми, дійсно, це правдива інформація, що фермери з цих там, Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, вони, ну, мають зовсім не ті прибутки, які очікували. Це не варто порівняти з Україною, бо в нас, на жаль, просто більші або менші збитки, так? Але звісно, що ситуація для них виявилась не така, яка очікувалася. І це так, це впливає, особливо коли ми маємо рік виборів і в Польщі, і потім ще вибори у нас Європейський парламент, тобто не в нас, а в Європейському Союзі. Цей фактор наклався в частині того, що є тимчасові обмеження. Разом з тим, ми все-таки надіємося, є постійний діалог, що це дійсно будуть тимчасові обмеження. Є попередні заяви, що це 15 вересня ще продовжили, але далі не буде. І якщо ми говоримо, щоб все-таки ці тимчасові обмеження були тимчасові і стали історією, то з врахуванням продовження, що ми вдячні європейським колегам, ще як мінімум на рік, безквотного і безмитної зони вільної торгівлі, то практика показала, що без обмежень, ну, доходило до мільйона тонн тільки автомобільним транспортом. Це багато чи мало? Це для от автомобільного транспорту це багато. Тому що якщо ми говоримо, щоб стабільно мали, умовно, мільйон тонн хоча б залізничним транспортом, плюс мільйон тонн автомобільним щомісяця, 2 мільйона тонн, плюс
ну, навіть брати хай там два середніх чи там 2,5 Дунаєм, ну це вже суттєві обсяги. Тобто це було би достатньо в цій ситуації, що ми є. Тому тут, скажімо, інфраструктурно, там згадували термінали на західному кордоні, мінімум 5 перевалок уже нових відкрилося. Я бачив, що відкривалися сухі порти, і знову порти, це і знову це питання інвестора і інвестицій, тому що він приходить, а тут виявляється, що вибори в Європі, а страждає фермер український. Я так думаю, що без це... політичного фактору, от в принципі, з останніми постійними об'ємами, і вже зараз, що налаштована була до цих політичних обмежень логістика, то, скажімо відверто, там можна так взяти межу там. Навіть Житомир, Житомир-Вінниця, а точно Рівне, Хмельницька область і все, що на захід, воно навіть прораховувалося досить конкурентно, порівняно з тим, як би йшло навіть глибоководні порти. Цікаво. Тому що це за умови того, що є об'єм, і транзакційні витрати накладні стають менші, і нема обмежень. Звісно, що з обмеженнями це, ну, це знову ж стає набагато дорожче, але без обмежень, то з точки зору інвестицій чисто економічної, без політичних ризиків, то воно в тих об'ємах, яких було, на той кластер, який там вирощується, воно все-таки має економічний сенс. Тобто нашому інвестору потрібно шукати період без виборів у Європі для того, щоб нормально зайти. Тепер будемо переходити до найцікавішого, та, до, в принципі, до футуризму і до того, що нас чекає, тому що ми, в принципі, обмалювали картину. У нас є зменшення посівних площ на 25% внаслідок воєнних дій. У нас є зростання вартості виробництва, тому що у нас пальне, добриво і все інше. У нас є близько 30% території заміноване, у нас є руйнування інфраструктури. І чого чекати українським аграріям? Скільки їх залишиться? Ну, тут я почну тоді, Богдан долучиться, як з точки зору предметного спілкування на місцях. Ви все правильно сказали, єдине, що в нас потенційно заміновані території і зменшення посівів – це тотожні речі, тому що українські, ну, однозначно, незламні фермери і аграрії все-таки в межах контрольованої території вже другий рік війни все засіяли. Я перепрошу, бачив сьогодні фантастичну фотографію, де така вирва є від відлучання, і довкола видно, тобто як трактори працюють. Все, що можна було засіяно, тобто це зменшення виключно за рахунок тимчасово окупованої і, на жаль, потенційно замінованої, тож ми розуміємо, що там мінування є, масштабність буде зрозуміла після деокупації цих площ. Це важливий момент, що скрізь, де можна, все рівно продовжують працювати. І це роблять, за що ми вдячні. Це, перш за все, на цьому я хотів наголосити з точки зору таких макровходження. Отже, що залишиться від ринку? Ну, дійсно, це сезон виживання. Ось цей 23-24 рік, який ось новий сезон почався 1 липня. Це буде сезоном виживання для великої кількості виробників. Особливо це стосується прифронтових зон, деокупованих зон, північ і схід України. Вони дуже сильно заізольовані логістичними витратами зараз до ліквідних точок збуту, тобто та ж сама Констанція, якщо відмотати від Констанції всі витрати, там баржа, перевалка на Дунаї, далі тариф до Харкова, наприклад. Ну так, Харківщина, Сумщина, не дуже очевидно. З тої ціни, що ви отримуєте в Констанції, там приблизно близько $200, у вас залишиться менше половини цієї суми. Це означає, що на Харківщині і Сумщині протягом найближчих років двох перспектив у аграріїв нема? Ну, в мене було дуже цікаве спілкування, це до слова про конкретні приклади. Спілкувався з власником агрохолдингу Агроміна Петром Крогманом. Він чех, він дуже великий друг України, він лобіює інтерес України в Європейському парламенті, очолює українсько-чеський торгівельну палату і має два кластери землі. Один – Західна Україна, а інший – в Харківській області. То от він розказував мені, що навколо нього сусіди не сіються. І він сіється через те, що в нього є прибутковий кластер, який близько до кордону знаходиться, ближче набагато. І там в нього, в принципі, все прибутковіше. Балансує. Так. І також те, на що він звертав увагу, що держава в якості підтримки для сільгоспвиробника зараз достатньо інтенсивно і активно пропагує 5-7-9 це кредитування. І дійсно великі суми були виділені, але
воно для всієї України рівне. А на що він звертає увагу, що непогано було би підкріплювати тих, хто на передньому краї, і щоб вони робити усвідомлювали, що держава таргетованим спілкується про, піклується про них, та там таргетовано дійсно на ті зони, які знаходяться в стані величезного стресу. Тому це таке запитання комплексне. І до речі, от нещодавно я був в Роттердамі, в українському домі, ми робили з такими сінк-танками, тобто ну, лідерами думок європейськими при парламенті, про інтеграцію України та Європи в аграрній площині. Ви знаєте, що Європа зараз інтенсивно пропагують Green Deal, так званий новий, там, де 30% земель мають бути нерозпахані в природному стані, пасовиська, таке інше. В цьому контексті те, що у нас в Україні дійсно на багато-багато років зараз заміновані, вони будуть доступними ті землі для сільгоспвиробництва. Можливо, тут ми зможемо і замачитися, так, показати щось. Дивіться, у нас є такий колосальний банк. Ви оптиміст. Ми ще можемо на цьому заробляти greenhouse gas savings, насправді. Ну, тобто, ну, я дійсно оптиміст, але я думаю, що тут воно в цьому плані ми відповідаємо вимогам Європи, тому що у нас величезний кластер землі. Бачу, перша людина, яка в мінах знайшла позитив. Ну, величезний кластер землі, насправді, знаходиться він в гармонії з європейським законодавством. Ми, здається, до 2030 року там цю ініціативу хочуть. Ми вже готові. Да, у нас все. Будь ласка, будь ласка, завтра. Нам тільки давайте чеки за те, що ми не викидаємо вуглеця так багато в атмосферу. Супер. Ну, це не супер, це величезна трагедія, вибачте, але треба працювати в тих умовах, яких окей, ми... Окей, якщо взяти, от, наприклад, 100 фермерів, скільки залишиться працювати зі 100 через 2 роки? 89. Я не став би драматизувати так сильно цю тему, чесно. Вони, в принципі, мали дуже багато непоганих років. Вони зараз знаходяться в фазі виживання, але вони виживуть. Я от з багатьма спілкуюся різного розміру виробництвами. І, ну, ви знаєте, я чую, наприклад, що на сьогодні вони до вересня можуть взагалі ні тони не продавати, склади в них є, кошти в них є. Вже з вересня їм потрібно буде щось підпродати, щоб продовжувати збирання. Я щось думав, що ми такі будемо ситі, але бідні, але за вашими словами, що не зовсім то і бідні ми будемо. Все, не все гаразд, величезні драми є, величезні черги на розмінування, і треба давати хабарця, щоб ти посунувся у черзі. Там, страшні речі говорити. Тому що дефіцитна пропозиція, послуга дефіцитна. Це об'єктивно, ну, коли холдинг хоче розмінуватися, вони будуть тягнути. Може, комерційна послуга з'явиться у нас, розмінування. От, про переробку хотів би з вами поговорити. Тому що у нас 80% було всього експорту, раніше це була у нас сировина. Та? І кажуть, що були дослідження, там різні, я не фахівець з аграрки, казали, що навіть часткова переробка там, 30-50% цих обсягів, вона зможе збільшити валютну виручку на 30 мільярдів, ВВП на 5%. Це красиві цифри. От, але хотів би все одно запитати, а переробка, вона ж очевидніше, що це набагато вигідніша історія для експорту. У мене питання, чому вона не виникла, чому вона не виникає зараз, і взагалі, чи є зараз перспективи для того, щоб виникла, тому що все-таки це знову-таки і інвестиційно залежна галузь. Я можу почати, якщо ти не заперечуєш. Дивіться, у нас є дуже яскравий приклад, коли були введені обмеження у вигляді експортного мита на соняшник. І ми почали чавити олію. Вивозився сировиною в Турцію, турки нам аплодували, переробляли і на весь Близький Схід там розпродавали вже готову олію, рафіновану, нерафіновану, таке інше. У нас відбувся вибух інвестицій в переробну галузь. Але дуже небезпечно екстраполювати цей приклад абсолютно на всі продукти. Тому що якщо Турція набудувала заводів, поясню, коли ви, ну, зараз дуже класно було, якби Родіон Рибчинський за стіл цей присів для відповіді на питання по борошну. Це і власник млина великого, і голова асоціації борошномелів. Ну, у нас дуже перенасичений ринок, у нас маржинальність страждає, тому що велика конкуренція на експортне постачання борошна, навіть серед тих млинів, які на сьогоднішній день функціонують. Тобто вони не жирують точно. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що з точки зору економічної політики, там, геополітики, геоекономіки, ось коректне слово знайшов, Турція дуже класно на перехресті знаходиться своїми млинами. Вони завозять до себе величезні кількості зерна, переробляють в те борошно, яке дуже вже підлаштоване під специфічні ринки збуту, Північна Африка, Близький Схід. От, і везуть уже в кожну країну, іноді брендують відповідним чином це борошно. Тобто вони знайшли спосіб economy of scale. Їм вигідніше завести зерно,
переробити в себе в муку, в борошно, вибачте, і далі вже стафувати. Ну, судно розуміє. Якщо ми веземо зерно аж туди, там, от, на країни далекого півдня і сходу, ну, от вони ж все одно там з ним щось роблять. Вони ж не з біжем це їдять, вони там щось роблять з нього. От що нам заважає вести туди готову продукцію? Ну, те, що в них вже побудовані комбікормові заводи, млини, і вони бажають їх завантажувати сировиною. Тобто, вони... тобто це їхня вимога, щоб ми везли збіжжя. Так, і ще є один момент суттєвий. Треба розуміти, я чесно скажу, не розумію до кінця, не маю достатньої практики, логістику перевезення великих партій борошна. Це товар, який більш чутливий для порчі, від конденсату вологи, там, від певної специфіки. Я думаю, що це одна з причин. Що, немає таких борошнових танкерів? Ну, контейнерами возять борошно, але контейнер – це всього лише 24 тонни. Ми говоримо про експорт мільйонів тонн пшениці. В цьому сезоні Україна вивезла 15 мільйонів тонн, якщо я не помиляюсь. Окей, макарони. Класно. Чому? Де українські макарони? Перше, треба розуміти, що знову міжнародний ринок макаронів, він все рівно в разів, здається, 10 більше, ніж ринок пшениці, та, по вартості. Але він присутній, якщо не помиляюся, десь 8 мільярдів доларів в міжнародна вся торгівля макаронами там останні роки. Але ну, абсолютна більшість їх виробляється з твердих сортів пшениці. Так. Нас, на жаль, природно-кліматичні умови не дозволяють в більшості регіонів вирощувати тверді сорти пшениці. В Криму вирощували. В Криму, так. Тому тут треба зрозуміти, що ми можемо, так, але умовно основний, наш вітчизняний, звичайно, як ми споживалимо і споживаємо, та, там, вермішель, скажімо так, то вона з м'яких, але це не є такий не товар, який не рекомендую. Який в світі торгується. Ну, з таких макаронів альденте не звариш точно. Так. Тому але, ну, дивіться, треба ніші шукати. Я пам'ятаю російський бренд Макфа, який спокійно сюди заходив, робив макарони з твердих сортів, який тут був присутній. Я бачу там інші бренди, якось ж люди, мабуть, там будують собі лінійку від збіжжя до готової продукти. В Центральній Азії є тверді сорти, там різкоконтинентальний клімат, там є, як, в тому числі в Казахстані. Тому тут, ну, це не є неможливо. Просто найкраще це заходити, дуже складно вибивати, скажімо, відверто, займати нішу чиюсь, де вже є налаштовані. Ну, руски так зараз там роблять насправді. Ну, по факту вони ж на ринки вибивають. Сировиною не складно. Там питання тільки ціни. Даєш пару доларів менше ціну, як ми бачимо. Якщо ми говоримо про готову продукцію, де дійсно вже складаються довго відносини, торгівельні, довіра, мережі, інше. Там можливо, але це більш довше. Ну, у нас ж є насправді успішні кейси з виходом в аграрки на сільськогосподарську продукцію. Є. Наприклад, цей Миронівський хлібопродукт. Він же ж позаходив на європейські ринки. Тому будуть ще такі кейси. Просто що це ж моменти, коли на зростаючому ринку, де був бум зростання саме м'яса птиці, початок 2000-х, і є відповідні інвестиції, і результат же ж потім теж через 10 років плюс. Ми до 2012 року були нетоімпортерами. Ми більше імпортували м'ясо, ніж це. Це вже зараз ми 10 років в рази більше експортуємо. То цей шлях від старту там до результату 15-20 років. І будуть такі самі ніші зараз, і ще. Зараз буде щось у нас на рівні інвестицій в переробку, чи щось відбувається? От як ви відчуваєте? Яка є ніша точно затребувана, де всі, очевидно, бачать перспективи, це біометан. Біогаз, біометан. Зрозуміло, тут і по попиту, по всьому, і є система транспортування наша, ГТС, і інші, ну, всі речі. Медичний канабіс. Ну, то вже обговорювали тут вже ми. Потім також ми бачимо, він не так швидко зростає, але залишається таким розростаючим позитивним біетанолом, де є переробка. Окей. Потім також видно, що нас ця галузь потребує довгострокових інвестицій, не може бути конкурентне молочка, різного виду молочні продукти. Що показало? Цікаво, я думав, що поляки нас колись там загнали за плінтус. Ні, от тільки в нас
Зона вільної торгівлі базова з Європейським Союзом встановила квоти, умовно, там на масло, на сухе молоко. І ці квоти поквартальні, і нас обмежили. Тільки квоти зняли, ну, в тому числі виявилося, що варто було очікувати, що ми більш конкурентні. А корівок у нас вистачає, і щоб бути конкурентні? Експортували ми і в Польщу, в тому числі в інші. Просто це напрям, знову ж, з інвестиціями 10 років плюс. Логічно. З точки зору нарощення. Але передумова є, що дуже важливо для всіх напрямків переробки, от для всіх напрямків переробки, це стабільність доступу до ринку. От, і з точки зору домовленості, плюс один рік, це дуже позитивно, це підтримує нас, зона вільної торгівлі з ЄС. Наша ціль в членство ЄС і зона вільної торгівлі з ЄС безстрокова. Тільки з'являється очевидний горизонт 5-7-10 років плюс, це зовсім інше. У нас, наприклад, на жаль, багато зруйнували окупанти, але вони вже відновлюють томатна паста. Наче за 10 років було побудовано, там, з 2005-2007 до 2015-2017, одні з найбільших експортерів у світі. Тому що було, очевидно, ринки у нас були відкриті, не було там митних і інших обмежень. І інвестора була впевненість, що він рухається, інвестує, то ці ніші, вони саме як молочна чи м'ясна, чи яйцями зараз відновили експорт в ЄС після того, як знялися обмеження, і може бути конкурентні. Просто вони потребують всі ще до цього всього, є війна як ризик, і такої середньодовгострокової впевненості, і воно прораховується, воно буде, буде однозначно рухатися. Під час війни можна чекати на якісь інвестиції? Ну, я просто готувався до цього інтерв'ю. У мене є друг, він співвласник підприємства, називається воно InVenture. Це не реклама, просто вони заводять інвесторів, вони продають величезні бізнеси. До війни вони оперували сумами там, в сотнях мільйонів доларів. І я йому написав просто запитання, що з інвестиціями зараз? Він каже, я кажу, якщо є, то яка специфіка? Він каже, немає навіть, що розширено розповісти. Ну, по-перше, Тарас правильно абсолютно сказав, горизонт. Горизонт економічний, коли люди сідають і рахують інвестори там net present value для їх інвестицій, вони хочуть спиратися на якісь зрозумілі 5, 7, 8, 10 років. Ми зараз говоримо про іноземних, чи у наших немає грошей, так? Ну, наші інвестують. Наш Нібулон і Кернел будують термінали. Там, окей. Внутрішні інвестиції відбуваються, але серйозні інституційні такі, знаєте, фундаментальні, на жаль, на сьогоднішній день так, дійсно, нам потрібно. От ми з вами в Києві знаходимося, ми себе відчуваємо в безпеці. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми як над нами закрите небо. Да? І інвестор теж хоче мати таке відчуття, перш ніж зробити фундамент і завести дороге обладнання. Ми це все прекрасно розуміємо. Вся територія України може бути небезпечною на сьогоднішній день. Це важливий фактор. Другий момент, прогнозований дійсно горизонт доступу до ринків, так? Щоб люди зайшли, вклали сюди там, на 10 років. Ну так, якщо робити пасту, то він має розуміти, великі, що там, він може її вести років 10 найближче кудись. Якщо паста дійсно, у нас немає сировини для пасти, то у нас купа сировини для, наприклад, кукурудзяна олія може вироблятися, крахмаль може вироблятися. Біоетанол. Ми одне те саме назвали різними термінами. Це і є біоетанол, бурбон, по суті. Просто він харчовий і витриманий в дубових діжках. От. І по суті, це просто означає, але от стосовно біоетанолу, моє таке спостереження, що він сам по собі теж, ну він не те, що вимагає, він розвивається класно, коли є підтримка, коли є примус від держави підмішувати 5-7-10% біоетанолу в бензини, всім мережам, які продають бензин в роздріб. Та? Тобто вони створюють фактично попит на біоетанол. Ну, якісь преференції для інвесторів зазвичай робляться також, так? Якщо раніше це якесь звільнення від податків, можливо, тут урочисте встановлення системи Патріот біля заводу, я не знаю, як це може виглядати. Є законопроект, на суті, другого читання, надіємося, було прийнято, який має впровадити в Україні мінімально 5%, там, рік після звершення воєнного стану, може, певний період він дискутується, але дійсно 5% частку. Тут, це правда, альтернативні джерела енергії, вони без якоїсь підтримки в рамках доплати премії або обов'язковості вони в світі ніде не стартували. Тому тут це треба робити, є розуміння, надіємося, що це буде підтримано депутатами. Але думка про ППО як інструмент для інвестицій – це прям дуже свіжа думка. По структурі, от тому що ми, в принципі, ми пропочали вже про це говорити, що прогнозується таке скорочення виробництва зернових, пшениці, ячменю і всього іншого,
І ми говорили, що буде у нас зростати попит на високомаржинальні, там всякі горох, ягоди, гірчиця, це знову таки було написано так. Зростає практика городництва та утримання свійської худоби та птиць, було написано в прогнозі Інституту аграрної економіки, щоб це не значило. Хотів би спитати, наскільки це правда, і наскільки це правда, коли ми говоримо про оці от високомаржинальні, воно звучить красиво, але ж ми розуміємо, що в принципі воно ж не замінить масовий продукт. Ну, звісно, ми не можемо засіяти гірчицею там чи гречкою всі наші там десятки мільйонів гектар пашні. Це ясно, як білий світ. Тобто, там вирощують равликів. Всі так, роки. Ну, тобто це все чудово, там домашнє господарство, дві свині, 24 качки бігає по двору. Ну, це трошки при інші речі. Тобто, ну, до речі, дивно. Це не я, це інститут. Дивно, що авторство такої поважної інституції там про домашніх качок говорить. Ну, це, по-перше, дуже важко підрахувати. По-друге, наше село, воно вміє виживати в будь-яких умовах, і в них там все гаразд. Нам треба говорити про промисловість і про індустріальний розвиток. Так ось в цій площині нішові культури, вони, знаєте, як ну, такі узорчики, прикраси там навколо великої якоїсь роботи, там, скажімо, фундаментальної. Називаємо це вишивкою на нашому аграрному торті. Так, так. Це там є, це сам торт, це масові культури, зрозуміло. І тут треба дивитись, ну, дійсно, ми маємо багато землі зараз, яка через те, що вона замінована, чи просто там нерентабельно виробляти, вона відпочиває. Для сільмі це теж непогано, насправді, відпочивати іноді, да, там, щоб потім через 1-2 роки давати знову більшу продуктивність. Горох ви навели, як приклад, ну, я не знаю, наскільки він може бути таким надприбутковим. Насправді, він коштує трошки дорожче, ніж фуражна пшениця, а в собівартості він достатньо дорогий у виробництві. Інша справа, що він шикарний попередник. Оце бадилля з гороху, воно збагачує ґрунт природним азотом. Тобто, якщо ти після гороху посіяв пшеницю, то там матимеш класну врожайність. От він як попередник, ти дійсно цікавий. Okay. А з точки зору економіки, він так стріляє близько нуля. Там мінімально якось прибутковість дав, там і слава Богу. Але решта нішових культур, ну, чесно, зверну вашу увагу на люцерну, наприклад. Дуже цікава, недооцінена в Україні культура. Ну, я пам'ятаю радянські часи, коли всі колгосп сіли люцерну. Так. Ви знаєте, це делікатес, це я називаю чорною ікрою для корів та верблюдів. Ну, тому що саудіти, я сам з села, у нас, якщо казали, що це люцерна буде для коровок, всі так просто казали, що це вау. Просто для інформації, сауди завозять 1 200 000 тонн люцерни на рік. З України до війни завозили. Сушений, в брикетах зажатою. З України завозили до війни 30-35 тисяч тонн. З Іспанії з одної завозили 40 тисяч тонн. Це на поливі. Чотири роки вирощується ця люцерна. 4 роки цикл. Якщо на зрошенні, то можна її 4 покоси робити на рік. Тобто, в принципі, економіка дуже цікава. У нас з'являлися до війни ентузіасти, які звертали на це увагу, хотіли розвивати, розширювати. Тому що саудіти, вони відмовляються. Їм дуже дорого вирощувати власну люцерну. Води нема, мабуть. Дуже дорого. Це все можливо. Ну, можна опріснювати океанську воду, але це золота буде люцерна. Україна золота країна, тому що у нас так є земля і вода. Але це чим цей злак такий примітний, що він високобілковий. Це та сама травичка, яка вмістить собі саме високий вміст білка. Здається, 24%. Я тобто чув, вона шикарна для людей там, де це делікатес. Да, що для людей навіть є там в кормових одиницях. Це найбагатша на з багаторічних трав. А от єдиний коментар, що які зміни просто у нас можуть бути? Що тут скоріше не нішеві, що видно те, що ми дискутували, що олійних частка зростає, і поки такі тенденції, то вони будуть зростати, наскільки дозволятиме сівозміна по максимуму. То знову ж ріпак, соя, соняшник. До речі, сою це позитивно також, бо соя також азотоформуюча, угу, і вона залишає після себе азот в ґрунті і не потребує великої кількості добрив. І те, що ми в попередньому році, ну, по сої він ще закінчиться маркетинговий рік, тоді поставили майже там історичний рекорд по експорту сої. Що зразу, ну, ще минулого року, коли очевидно стало проблема з ягістикою, хто встигав, вони вже переключались на олійні культури, а цього року ще більше посіяли сою. Тому це з позитивного. Соняшник там більше складно сіяти, ну, бо вона така досить важка для сівозміни, там так само по ріпаку. Але от соя, думаю, ну, ми вже бачимо і далі, що воно може кількість сії зростати. І це, знову ж, не є поганим, бо вона і високомаржинальна, і позитивна для ґрунту. Ви знаєте, яку я хотів думку завжди почути, от, щоб мені хтось сказав, і нарешті всім, хто це пише, це говорить про ягоди і равлики, що Україна зі своїм кліматом, доступністю до землі і водою, в принципі, що вона не має альтернативи там певним культурам, що ми будемо країною, де, яка буде завжди вирощувати збіжжя і збіжжя великій кількості. Наскільки це правда? Це правда, я просто можу поділитися з вами з практичного досвіду. Це інша наукова фантастика.
У мене практичний досвід, будь ласка. Я з партнером висіяв 6 тисяч рослин лохіни. Ну, просто в якості експерименту. Зробили зрошення, все зробили по науці. В результаті цей бізнес, ну, на мій погляд, він збитковий. Тому що у нас настільки багато, і тисячі гектарів в Київській області засіяно цієї лохини, розумієте? І якщо ви пам'ятаєте, імпортна іспанська коштувала ще 3 тижні тому 400-500 гривень за кілограм і більше. Да? В залежності від того, де ви купуєте. На Володимирському ринку, напевно, 800-900. А я зараз вона коштує 150 гривень. Я на столичному. А зараз вона коштує 150 гривень кілограм. Тобто ціна впала в рази. Чому? Тому що насичується цей ринок ягодою локального виробництва. Ми вже переінвестували в ці сегменти, вже достатньо. Тобто, дійсно, там у нас буде або люцерна рости, або буде під паром, ми будемо отримувати якісь гроші за greenhouse gas savings. Mm-hmm. Або це будуть якісь нові розробки, це будуть якісь кластери кукурудзи для виробництва біоетанолу безпосередньо, да, там, або олії кукурудзяної, або крохмалю, або всього разом. До речі, після виробництва біоетанолу залишається похідний продукт, називається DDG, Distillers Dried Grain. Це те, що залишається після виробництва... Типу жмихтики, да? Жмих, да. Ну, типу збраги цієї жмих, які залишаються. Він багатий білком і теж є продуктом, який також реалізується і використовується в формулі комбікорму. Просто всі терміново йдемо інвестуватися в біоетанол. От, ну це цікаво. Я наостанок хотів тоді запитати про корови, свині і молоко. Чого чекати? Тому що все-таки ми ж така нація, любимо свині, сало, молочко, ну, любимо пити. Чого нам чекати? Декілька тенденцій. Якщо ми дивимося на корів, то все-таки буде, вона навіть пришвидшилась через війну, тенденція до скорочення корів особисто в селянських господарствах і нарощування в промислових. Тобто, якщо вони до цього там 30 років більшість молока вироблялося в особисто селянських господарствах. Тобто у нас бізнес навчився в корів. Так, бізнес структурований став, люди відмовляються з багатьох причин, і вже змоги не мають, інше. Ну, це питання рентабельності завжди, насамперед. А там, де робиться промислово, де є високі надої, там 9 тисяч літрів плюс на лактацію, і де все професійно, воно стабільно не дає мегаприбутки, але стабільно дає певний дохід, в тому числі, от коли зернові падають, як минулого року інше, а тут він стабільний є. Ну, хто спеціалізується і хто довгостроково має співпрацю з переробкою і дає вищого гатунку, чи екстра, навіть не вище, екстра гатунку молоко, воно ця ніша буде далі рухатись на ферми від людей. Якщо ми говоримо про свинарство, то тут ми, до речі, бачимо зараз зростання під час війни, тому що ми тут майже не імпортуємо, ми досить самодостатні. Кормова база, яка основна, там чисто зернові, вона дешевша стала. Тому тут зараз треба, і ми працюємо над експортом. Тут складніше, бо, на жаль, в нас фіксувалися останні роки непоодинокі випадки африканських чуми свиней. І нам треба, ну, показати, що ми це побороли, стали вільною країною, бо без цього експортувати не вдасться. А перспективи є. Тобто ми можемо бути конкурентні і експортувати, якщо ми спільно цю біобезпеку забезпечимо і будемо рухатися. А найбільше все рівно таким зростаючим ринок з усіх видів м'яса, з точки зору зростання рік до року, залишається м'ясо птиці. Курочка. Да, тому що червоне м'ясо, воно одне і друге, там такий в світі є багато трендів відмовляться, ну, споживання, що це інше. А це зростаючий ринок, і знову ж по сировині ми абсолютно позитивні. Нас не один, нас нові експортери, крім найбільшого виробника, отримали дозволи в ЄС навіть під час війни. І в інші, Південно-Східну Азію, інші напрямки. Це також напрям, який ще має перспективи, він вже експорторієнтований виключно, але має перспективи до зростання. Але все це, звісно, відбуватиметься перш за все в промислових масштабах. Тобто ми, як хобі, там, для власного споживання, звісно, люди... Ну, я і питав, насправді, що у нас по бізнесу, тому триматимуть що не про подвір'я. Там, але ну, акумулювати об'єми з утримання в особисто селянських господарствах для комерційного продажу чи експорту, це по показниках безпечності неможливо. А промислове, яке таке і вертикально інтегровано, так перспективи має. Ну що, пан Богдан, буде українцям великодне яєчко
пофарбувати, знаєте, і буженінку покласти. В цьому взагалі я не сумніваюся, у нас величезні зараз надлишки зерна всілякого, а зерно це в свою чергу трансформується ж в молоко, і в м'ясо, і в яйця. Я просто хотів ще додати, що якщо ми станемо частиною Великої Європи, повноцінною, тобто без квот і обмежень на постачання продукції молочного напрямку, зокрема, да, молокопродуктів, то там відкриється величезна ніша для розвитку на базі України виробництва власне молока і переробки молокопродуктів. Це вам і сухе молоко, яке вже тривалий термін може зберігатися, так? Це і купа продуктів похідних. Це може, не просто там... Може сметану навчимо їх їсти? Масло, сметана, так. І кефір пити. Ну, якої немає, до речі, багатьох країн. Немає. Сметани, так. Тобто, ну, для цього нам потрібно мати, як сказав Тарас, не на один рік подовження, а розуміння горизонту більш довгого, щоб, ну, щоб розвивалися інвестиції. Ну що, я буду дякувати гостям, які переконали мене в тому, що з голову буду, ми не помремо. Більше того, що вони виявилися надто чи достатньо оптимістичними, щоб сказати, що і фермерам нашим катастрофа не так, щоб дуже загрожує. Буде непросто, але, скоріше все, ми виживемо і з нами все буде окей. З вами був Василь Самохвалов, і з нами в гостях були Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, та Богдан Костецький, підприємець, операційний партнер компанії Barva Invest. Прошу всіх підписуватися, тиснути на дзвіночки, коментувати, ставити лайки, дізлайки, обговорювати. Ми все обов'язково прочитаємо, побачимось.